Закарпаття досі у полоні негоди. Протягом 3 діб в області випала місячна норма дощів. Як будуть випливати з ситуації обласні депутати та чиновники, розкаже Мар'яна Мартин. Приблизно о півночі Ірину Чубирку із села Тур'яполяна розбудив шум. Її хату затопило. Ми внезапно почали все, холодильник і всю техніку, то і раз позираємо, все, бетон почав рухати, горі, і все. Річка вийшла з берегів. Від ранку рятувальники відкачують воду з будинків. Було підтоплено близько 62 дворогосподарств, із них 31 житловий будинок. Мости пошкоджено, а між селами Порошково і Свалявка стався зсув ґрунту. Внаслідок підняття рівня річки, внаслідок опадів відбувся зсув ґрунту і дорога в даний момент перебуває в аварійному стані. Близько 70 дворів підтопило на Перечинщині. Ще вчора тут була галявина для відпочинку з альтанками. А он за тими деревами зазвичай протікає ріка Тур'я. Через інтенсивні дощі води її вийшли на заплаву і вже буквально в кількох сантиметрах від дороги. А на Іршавщині річка Боржава підтопила трасу Мукачево-Ругатин. Шляховики рятують проїзд мішками з піском. Не минулося без жертв. У Воловці п'ятикласник на перерві побіг дивитися, як річка вийшла з берегів і впав у воду. Очевидці намагалися врятувати хлопця, проте безуспішно. Його досі шукають надзвичайники. Загалом по області затопило понад 800 гектарів сільських угідь та 170 гектарів пасовищ. Обласні депутати зібралися на позачергове засідання. Вирішують, як компенсувати людям збитки. Виділили 2,5 мільйони гривень для надзвичайників. Звернулися по допомогу й до Кабміну. Кажуть, наслідки негоди могли бути не такими серйозними, якби в Раді звернули увагу на протипаводкову програму «Тиса». Як мінімум 10 років вона не фінансується. Да, звичайно, якщо б було відбудовано дамбові простори, то відбудовану польдерну систему, так як воно передбачено, ми б цей пік паводків зараз пропускали без проблем. Синоптики попереджають, негода ще кілька днів не відступатиме. Через територію Польщі і Словаччини до нас підійшла чергова хвиля опадів. Вона прокручується, знову ж таки, зробить оберт, повернеться до нас, буде дарувати нам знову опади. Дощі припиняться, кажуть, в обласному центрі гідрометеорології лише у вихідні. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, подробиці телеканал «Інтер», Закарпатська область.